Українське радіо. За київським часом 16 година. З вами Радіо Промінь. Радіо Промінь. Новини. У студії Тамара Оболешева. Добрий день. Виконувач обов'язків президента України, спікер Олександр Турчинов видав указ щодо нелегітимності призначення Сергія Аксьонова на посаду голови Ради міністрів Автономної Республіки Крим. У документі наголошується, що призначення Аксьонова на посаду відбулося з порушенням норм Конституції та законів України. І міститься заклик до кримського парламенту скасувати дане рішення. Цей указ набере чинності з дня його опублікування. Кримський парламент призначив Аксьонова на посаду 27 лютого. Міністерство оборони України готове розпочати переговори з Міністерством оборони Російської Федерації з метою вирішення ситуації в Криму і недопущення порушення законів України.